Як коротульки розпочали вивчати математику? Якось кмітливчик запросив додому своїх друзів Незнайка, Поспішайка та Хвалька і сказав: «Пропоную вивчати математику». «Згодні», – відповіли друзі. А Незнайко замислився і спитав: «А що таке математика?» «Математика – це наука, зокрема про числа та геометричні фігури», – сказав кмітливчик. «Із числами ви ознайомитеся, вивчаючи один із розділів математики – арифметику. А геометричні фігури ви вивчатимете в іншому розділі – у геометрії». «Я хочу бути відмінником з арифметики», – закричав Незнайко. «Не з арифметики, а з арифметики», – виправив його кмітливчик. «Щоб бути відмінником з арифметики, потрібно перш за все навчитися швидко й правильно лічити, або, як ще кажуть, рахувати». «Я вмію!» – закричав Незнайко. «Тоді полічи від 1 до 10», – попросив його кмітливчик. Незнайко почав голосно рахувати: 1, 2, 5, 10, мільйон. Кмітливчик схопився за голову, тому що такого несерйозного учня у нього ще не було. «А ти вмієш рахувати краще, ніж Незнайко?»